У Дніпрі з'явився новий поліцейський – кролик-психолог на прізвисько Топотун. Він дружить зі студентами і бере участь у тренінгах, у заняттях психологічної ПЕТ-терапії та навіть у судових засіданнях. Домівкою для пухнастої тваринки став Дніпропетровський державний університет внутрішніх справ. Із незвичайним поліцейським познайомився і наш В'ячеслав Куліш. Такий забавний ролик з'явився на просторах інтернету. У Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ тепер є свій домашній улюбленець – поліцейський кролик Топотун. Він бере активну участь у житті навчального закладу, зустрічається з курсантами і навіть гостює в залі судових засідань, розповідають у виші. Нещодавно він був присутній на тренінгу в залі судових засідань. Також він долучався до занять, які проходили у спеціальному тренінговому центрі «Кризова кімната». Та дружня до дитини, і на спеціальному занятті щодо правил дорожнього руху безпосередньо також знаходився разом із курсантами. А тепер у цього пухнастика з'явилася ще одна важлива місія. Віднині кролик Топотун ще й психолог. Якщо у вас виникли якісь проблеми, то не обов'язково звертатися до психологів. Ця мила тварина, кролик Топотун, і заспокоює, і підніме настрій. Першими клієнтами кролика-психолога Топотуна стали курсанти-першокурсники. Як ти думаєш, що йому не вистачає, що йому можна дати? Тобто настройся на цього кролика, от інтуїтивно, почувствуй. Ми ж люди, у нас нам з животами. Домой хоче. Мені кажеться, він просто хоче більше тепла. Першокурсниця вишу Яна Сачко гладить тваринку. Дівчина впевнена, так вона ділиться із кроликом позитивною енергією, а він передає їй свій антистрес. Це дуже корисно, тому що ти якби починаєш розуміти, що в житті все залежить від тебе, і от навіть інші залежать від тебе. Тобто, якщо я зараз буду нервничати, він теж буде нервничати, він буде переживати. А якщо я буду тепло старатися як-то його більше обнять, не переживати, то і він успокоїться, і все буде добре. Ну, тобто, все взаємозв'язано. А однокурсник Яни Богдан Мігрін додає, у такому живому спілкуванні з твариною він схильний до самоаналізу життя. Я вважаю, що такі тварини допомагають людині зосередитися, поділитися своєю поганою енергією з цим пушистим створінням, поділитися думками, виговоритися та понять свої ошибки. Заняття із курсантами триває годину. Психологиня Ірина Фролова каже, така новаційна методика у Дніпрі застосовується вперше. Подібна взаємодія із кроликом допомагає першокурсникам зняти стрес і краще адаптуватися до студентського життя. Бувають хлопці, які закриваються дуже сильно. Вони взагалі нічого не хочуть говорити. І момент, коли вони беруть животне на руки, ну, непроизвольно виходить, ну, то есть, говорить те, що вони думають. Це абсолютно різні емоції можуть бути. Це можуть бути негативні, так і положительні. Їм легше, вони розкріпощаються, більш смілее і відкровенніше становяться в розмові, в діалогі. І потім в подальшому починають більше комунікувати зі своїми хлопцями. Психологічні заняття із домашньою твариною для першокурсників раз на тиждень протягом навчального року. Аби тільки б вистачило здоров'я на усіх курсантів у кролика Топотуна. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».